За моєю спиною ми бачимо зараз приклад не протестної акції, а бачимо приклад конкретного вандалізму. Тобто вчора ми мали велику акцію, яка мала сказати, донести до держави деякі думки суспільства на кшталт того, що треба робити з судовою системою, наприклад, активіста Стерненка. Але все це перетворилося на дуже потужну і брутальну акцію, яка зруйнувала практично пам'ятку архітектури. Я не бачу в цьому сенсу. Я розумію, що це, скоріш за все, більше політична якась провокація і політична провокація, яку створили наші політичні опоненти. Не більше того. І я думаю, що ця провокація не отримала ті дивіденди, які вони хотіли отримати. Я б тут конспірологію не заходив таку, да, потужну, що це якась там провокація з боку якихось третіх, четвертих чи п'ятих сил. Ні. Це було все достатньо конкретно організовано. Тобто 90% людей, які вчора були на акції, безумовно, це люди прийшли на мирні протести. Да? Тобто вони хотіли висказати свою позицію. Але 10% це було підготовлено, в цьому приймали участь деякі політичні партії, які мають відношення, перш за все, до Петра Олексійовича Порошенка, і отримали те, що отримали. Безумовно, далі буде стандартна юридична процедура. Тобто, сьогодні зранку вже поліція виконала всі процесуальні дії, які потрібно зробити було. Все це занотовано, і зараз будуть, я так думаю, конкретні провадження, кримінальні провадження, які доведуть, хто що і як робив. То концепція президента Володимира Зеленського дуже проста. Якщо люди хочуть вийти і щось сказати, будь ласка, виходьте, кажіть. Тобто це було і 27 лютого, да, на першій акції, це було раніше. Тобто немає причин для того, щоб людей розганяти чи щось там забороняти і так далі. Безумовно, вчора була така сама концепція. Приходьте, говоріть, виказуйте свої думки і так далі. Але потім було зрозуміло, коли вже це почалося, тут не було поліції, не було як там космонавтів, да, як то кажуть, і тому подібне. Тому це було трошки дивно, що почалося така ескалація, яка мала чіткі дії деяких людей. Все, президент вже не може відповідати за всю правоохоронну систему як таку. Це є конкретні претензії до судової, наприклад, системи, чи це є якісь окремі претензії там до будь-якої там гілки правоохоронної, да, ну там прокуратури чи так. Прийдіть туди і хай там з вами розмовляють. Ну тобто, це ж очевидно. Не можна прийти під пусту будівлю в вихідний день і казати «не мовчи». Тобто, хто мав з будівлі? Тобто, будівля мала відповісти на питання? У нас є офіційна реакція Офісу президента. Ну, тобто, ми чітко сказали, що це є прояв суто вандалізму, а не прояв політичної якоїсь боротьби. Що зараз буде проведена оцінка. Попередня оцінка вартості всього цього, це вже заявлено біля 2 мільйонів гривень. Зараз це буде уточнюватись, а потім десь на протязі тижня-двох нам доведеться все це прибирати. На мій погляд, до президента, бувшого президента Порошенка, є питання, будуть питання, певно, у правоохоронних органів.